Привіт! Мене звати Артем Гордієв, і сьогодні ми розглянемо тему тригонометричних тотожностей синус 180 градусів мінус альфа дорівнює синус альфа та косинус 180 градусів мінус альфа дорівнює мінус косинус альфа. Нагадаю, що для будь-якого гострого кута альфа прямокутного трикутника було виведено основну тригонометричну тотожність – синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Це співвідношення справджується для будь-якого кута від 0 градусів до 180 градусів. Із основної тригонометричної тотожності з урахуванням знаків тригонометричних функцій для кутів від 0 до 180 градусів випливає, що синус альфа дорівнює коренню з одиниці мінус косинус квадрат альфа, а косинус альфа дорівнює плюс-мінус корінь з одиниці мінус синус квадрат альфа. Зауважте, що тепер потрібно враховувати знак, який з'являється в розрахунках функції косинуса, залежно від того, який в нас кут альфа. Пригадайте з минулої теми, в якому діапазоні змінюється функція косинус альфа зі зміненням кута від 0 до 180 градусів. Якщо кут альфа менше, ніж 90 градусів, то знак у розрахунках косинуса буде плюс. Якщо кут альфа від 90 до 180 градусів, то знак буде мінус. Продовжуємо. З курсу 8 класу ви пам'ятаєте, що для будь-якого гострого кута справджуються рівності зображення на рисунку. Проте, чи справджуються вони для кутів до 180 градусів? Побудуємо на одиничному півколі два прямокутні трикутники, використовуючи відомий підхід руху точки цим півколом проти годинникової стрілки. Нехай кутам альфа та 180 мінус альфа відповідають точки М та Н відповідно. Прямокутні трикутники OMM1 і ONN1 рівні за гіпотенузою та гострим кутом. Єдина відмінність між цими трикутниками – це значення координати х, а саме х2 дорівнює мінус х1. Тому розрахунок тригонометричних тотожностей для кутів 180 мінус альфа матиме вигляд як на рисунку. Ці тотожності також називають формулами зведення. Для тригонометричних функцій тангенса та котангенса також існують формули зведення. Розгляньмо їх детальніше. Згадаємо, що тангенс кута альфа дорівнює відношенню синус альфа на косинус альфа. Враховуючи сказане та наведені вище формули зведення для синуса і косинуса, можна вивести формулу зведення для функції тангенса, що представлено на рисунку. Такі самі розрахунки можна застосувати для виведення формули зведення тригонометричної функції котангенса. Зауважте, що для кута альфа, що становить 90 градусів, косинус буде дорівнювати нулю. Підставивши це значення в формулу для тангенса, одержимо ділення на нуль, що неможливо зробити. Саме тому це значення відсутнє в таблиці значень тригонометричних функцій. Подібна ситуація із функцією котангенса в значенні кута 0 та 180 градусів, тому що у формулі розрахунку котангенса відбувається ділення на функції синуса, яка в цих значеннях кута набуває значення 0. Типові задачі з застосуванням формул зведення мають такий вигляд. Якщо нам необхідно знайти значення кута, наприклад, 120 градусів, який можна розписати співвідношенням 180 мінус деякий кут, у нашому випадку 60 градусів, і цей кут є в таблиці стандартних значень тригонометричних функцій, то можна застосувати формулу зведення. Тому синус кута 120 градусів дорівнюватиме синусу 60 градусів, і за таблицею це буде дорівнювати відношенню кореня з 3 на 2. Формули зведення допомагають швидше розрахувати значення кута на проміжку між 90 та 180 градусами. Це має значення в життєвій практиці, коли, наприклад, постає потреба застосувати теорему синусів, з якою я хочу вас познайомити. Звучить теорема синусів так. Сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. На основі означення можна скласти такі тотожності і використовувати їх відповідно до умов задачі. Уявімо, що вам необхідно побудувати дах будинку, але не стандартного вигляду, а за особливим замовленням. Із замовником ви домовились про те, яку пологість повинен мати дах, тобто узгодили всі кути конструкції. Також ви знаєте довжину стелі останнього поверху будинку, тобто основи даху. Але складністю є розрахунок двох інших частин даху. Модель задачі можна представити малюнком у вигляді трикутника ABC. Саме в такому разі, якщо ми знаємо два кути та хоча б одну сторону, можна застосувати теорему синусів, щоб розрахувати іншу сторону. В нашому випадку розрахунки будуть мати вигляд як на рисунку. Зверніть увагу, що нам потрібні були формули зведення для розрахунку синуса 120 градусів.
Отже, на цьому уроці ми розглянули тему тригонометричних тотожностей для синуса та косинуса, вивели формули зведення, а також розглянули застосування теореми синусів. Сподіваюсь, для вас цей урок був пізнавальним. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!